Болотиста місцевість вкрита сухою травою та очеретом, вздовж якої простягається річка Устя у Рівному. Значна частина цієї території згоріла. Наслідки таких підпалів серйозні, адже насамперед страждають тварини і птахи. Вивчення пернатих займається 16-річний Влад Гидзю. Попри свій юний вік, він вже став членом Українського товариства охорони птахів. У такій місцевості проживає дуже багато птахів, тварин, звірів також. Серед птахів, зокрема, це 4 види очеретянок, 3 види копилочок, синиці вусаті, чаплі. Ну і взагалі можна довго переховувати цей список. Видове різноманіття птахів у таких місцевостях досить вражає. Нищення таких місць вогнем руйнує середовище проживання птахів. Саме очерет дає їм місце для будування домівки. В очереті більшість цих птахів влаштовують свої гнізда. І спалювання цього очерету є взагалі знищенням, по суті, цих птахів. А в цей період, поки ще більшість цих птахів не прилетіло, це для них просто знищує, їм немає куди летіти. Підпал сухої трави та очерету несе шкоду не лише тваринам. Такі згорання сухостою нищать родючість ґрунтів, кажуть екологи. Спалюючи суху траву, ви передусім збіднюєте склад ґрунту, тому що висока температура руйнує його мікрофлору, збіднюється сам склад і структура. В нормальних умовах залишки листя та трави навпаки перегнивають, створюють гумус і підживлюють його. Ось, а у випадку підпалів посилюються процеси деградації ґрунтів, посилюються процеси водної та вітрової ерозії. А ще підпал полів шкодить здоров'ю людей. Тому що у повітря виділяються такі токсичні оксиди азоту, важкі метали, такі як діоксини, бензопірени, різні канцерогенні сполуки. І особливо складно в такий період дихати таким димом дітям, а також людям похилого віку, які страждають на серцево-судинні захворювання, захворювання дихальних шляхів, мають якісь алергії. Лише цьогоріч на виклики по загорянню полів та лугів на Рівненщині рятувальники виїжджали 27 разів. Кажуть, пожежі траплялися чи не в кожному районі області. Частіше за все це пов'язано із поводженням людей з вогнем, що несе в собі серйозну загрозу, запевнили рятувальники. Загроза, звичайно, серйозна. Перш за все, поблизу полів розташовуються автозаправочні станції. Проходять лінії електропередач. Неподалік розташовуються або житлові будинки, або дачні масиви, або лісові масиви. Відповідно, у всіх випадках є загроза поширення вогню на дані об'єкти, які я сказав. Це може все призвести до серйозних таких от наслідків. Але завдяки оперативності наших підрозділів було не допущено поширення вогню на вищесказані об'єкти, як я вже сказав. Хоча загроза, звичайно, серйозна. Окрім того, людей, які підпалюють сухості, поліція притягує до адміністративної відповідальності. За таке правопорушення сума штрафу може сягнути аж до 1700 гривень. Лідія Снарська, Володимир Захаров, новини Рівного.